Є таке в нас? Бабенко, Віктор, будь ласка, як саме сьогодні. Так, поаплодували хлопці. Добре, дякую. Так. А тепер ще таке саме головне питання. А взагалі, джулері є в залі? Пасі. Тепер, ну, знаєте, я в джулері, як кажуть такі, я в джулері вихідного дня. Так? Коли, ну, там має кілька вуликів, чоловік кохається в джолах, займається тим джунистом, його в певній мірі навіть не цікавить результати. От, ну, там десь якусь баночку меду має, не продає її, глядить, вулики вималювані, викрашені, все, ну, є таке в нас, так? Є в нас пасічники, професіонали, які працюють, потять чола для того, щоб здобути якнайбільше меду, отримати з того якийсь прибуток, так? І є пасічники, які, ну, тримають бджіл, ну, як, хтось як папушку тримає, там, хтось як собачку. Так. Є й такі, які мало розбираються в бджільництві, в них можуть бути навіть якісь там придворені пасічники, які доглядають за тим, є й такі. Тому, ну, я розумію, що в нас тут в основному професіонали зібралися, тому я буду зараз задавати такі питання. Наприклад, по спеціалізації, тобто ви робите це не для себе, а в промислових менших чи більших об'ємах, але можете реалізувати то оптом чи вродом. Наприклад, хто займається обнічям бджолини? Вставайте, нас не так багато, вставайте, щоб вас могли не побачити, і ви між собою потім могли би поспілкуватися, подивіться кругом себе, щоб ви знали, хто в нас займається промислово бджолиним обнічям. Добре, дякую, сідайте, будь ласка. Хто займається маточним молочком? Є хтось? Вставайте, щоб вас люди бачили, піднімайтеся. Так, подивилися один на одного і всі знають, от до цього чоловіка можна підійти і питати за маточним молочком. Так, хто в нас займається пергою? Є, знову бачите, маточне молочко, як перга. От хлопці теж от є в нас з Павлограда. Так, прополіс. Прополіс. Є прополіс? Всі займаються. Ну, всі подроги. Так, добре, зрозуміло. Так, воскова міль, тут не всі займаються. Вставайте, хто восковою мілью займається? Є, тут я в тому числі. Так, добре, дякую. Так, медівка, питний мед, медові набої, медаки. Є медовари. Медовари, вставайте. Вставайте. Мало медоварів у нас, так? Так, є трошки медоварів. Так, добре. Ми вам доплатимо за те, що ви справите. А я сьогодні. Так, хто в нас займається реманентом і вуликом? Хто вулики, рамки, інструменти, інвентар? Хто цим займається? Хто робить це? Вставайте, не стісняйтесь. Так, є в нас рівнична підстава, без дітей. Миколаїв, так, добре. Значить, є в різних куточках. Так, і Вєрна, ти теж щось скажеш? Ти чуть-чуть трошки там. Добре. Так, а хто в нас є виробники вущини? Будь ласка, встаньте. Виробники вущини. В промислових об'ємах мається на увазі. На базарі всі на базарі. Ще не всі прийшли. Торгують вущиною, так? Так, от є Денис став, так. Ну, на грудьок Віталій Іванович у нас є, так, і руку піднімає, бо йому тяжко вставати. Там зайнято, так. Так, тепер хто в нас шиє одяг для пасічників? Кравці, хто є? Хто одяг шиє? Немає? Ну там, значить, торгують, не прийшли, ну не знаємо. Так, література, часописи, інтерпортали. Є в нас представники? Є, так, редактори журналів є. Так, форум на точку, я знаю, десь у нас був, так? Був, є. Є газети в нас, є журнали. Так, ну не всі ще тут є, бо не бачу всі. Ну, добре, бачу. Так. Ну, а тепер перейдемо до віку. Ми знаємо, що наша, ну, можливо, одна із найстаріших мається на увазі по віку в Україні, галузь бджільництва. На жаль, нас як не лисить, то сивий, куди не подивишся, так? Тому я хочу таке питання задати. Хто у нас є пасічники, яким до 30 років? Підніміть руки, будь ласка. Є. О, можете і встати, хлопці, встаньте. Встаньте, молодож. Наша майбутня, наша надія. Добре.
Так, ну а тепер хто в нас від 30 до 50? Піднімайте руки. Це, ну, не основна маса, напевно. Так, хто в нас від 50 і до 70 років? О, от і наша сила! От і наша сила, від 50 до 70. Так. Так, ну і хто в нас, хлопці, від 70 до 80 років? Є. Знаєте, попробує. А тепер, хто в нас старше 80 років є присутній? Хто старше 80? Є. Віктор Петрович, будь ласка. Чому я це питаю? Тому що ми зараз, за традицією, будемо запалювати. Тут стоять у нас в гарних таких підсвічниках ковальської роботи ручної. Три свічки. Оці три свічки символізують єдність поколінь. Так, зараз ми виберемо. Значить, у нас завжди запалюють свічки найстарші і наймолодші пасічники. Так? Найстарший у нас Віктор Петрович Поліщук, тут не обговорюється. А тепер з тих наших молодих хлопців, котрі вставали, так? Давайте, хто в нас менше 20 років має? Так. Троє. От ви троє, хлопці, виходьте, будете запалювати. Виходьте собі. Там є ще менше. Хто менше 20 років? Виходьте. Сірників хватить, всі? Виходьте. От туди, на подіум, до свічечок туди. Віктор Петрович, прошу, будь ласка. От ви так. У нас самий молодий. Менше 20 років. От ще один юний йде. Да. О, на самий молодший є. Виводьте. Так, прошу, то всі. Хай запалюють хлопчики. І хай цей вогонь горить, спалює негативну енергетику. Я думаю, що її тут не буде. У нас тут всі люди позитивні, пасічники люди добрі. Так. І хлопчикам дайте свічки, запалюють. І маленькому там. Як звати? Міша, Михайло. Ой, поможіть Віктору Петровичу, допоможіть йому. Помаленьку, потух на свіночок. Зараз. Так, кого є фотоапарат, фотографуйте. Так. Дайте малому. О, Діма, дай малому кецапалити. Йому ж цікаво. Візьми свічечку, Діма, зніми її звідти. Вона виймається. Отак. І хай запалить, а потім її поставиш. Так, тепер гарненько ставте, щоб вас всі могли святкувати. Віктор Петрович, ставте всерединку біля тих хлопчиків. Молоденькі. Віктор Петрович, п'яте слово. Всерединку, так. І Віктору Петровичу, якщо можна, я все. Віктор Петрович. Шановне панство, багаті і любі наші вчорини, сьогодні ми зібралися тут традиційно за гарним стилем проведення таких зустрічей організаторами Василь Олексійович, інші активісти, помічники його. Ми сьогодні черговий раз маємо обмінятись досвідом, маємо показати досягнення нашого вчительства і досягнення в усіх напрямах. І в тому, що ми виробляємо найсмачніші меди, різноманітні сорти, і в тому, що Україна у вашій особі, пасічників, швидко начиталися розробки щодо технології виробництва не тільки меду і воску, а й нових біологічно активних, корисних для людини, для здоров'я людей
продуктів пчільництва. Ми посідаємо в цьому плані одне, а можливо саме найперше місце, бо недавно, кілька днів тому, я розмовляв з Тихоном Олександром Івановичем, він напрацював близько сотні рецептів виготовлення лікарських засобів на основі продуктів пчільництва. Він підготував фармакопеї в цій фармацевтичній промисловості вчених в кількості до 110 людей, професорів і кандидатів наук. Так що нашому пчільництву є чим гордитися. Ми швидко спрацьовуємо за результатами науки, всі цікавляться, недаремно сюди приїжджають, бо тут і побачити, і почути, і зарядитися позитивом. Дай Боже, щоб ми були й далі такі. Тому я від всіх вас за вашим дорученням з вдячністю приймаю місію благословити, щоб все йшло так, як годиться. Прошу Бога благословення нашого славного зібрання. Слава Україні! Героям слава! Дякую. Займаємо свої місця, дякуємо вас. Ну і як годиться, будь-яку справу ми, як християни, завжди починаємо з молитви. Тому зараз я хочу запросити сюди отця Володимира, який благословить наше зібрання молитвою. Слава Ісусу Христу! Шановні пасічники, вельми поважні українці, дорогі браті і сестри! Сьогодні вкотре ми зібралися тут для приємного християнського спілкування і опин праці своїх рук. Ми, українці, гарно було наголошено, і ми користуємося хорошим призвірям, щоб нам без Бога ні до порога. Тож, щиро і уважно помолимося за себе, за своє ремесло і за тих, які нас тут зібрали. Це цю Божу комаху, дівку. Слава Ісусу Христу! Благословен Бог наш завжди і по все час і на віки віків. Трійце, помилуй нас, Господи, очисти віки наші, владико, прости беззаконня наші. Святий зрянці, всі одем очі наші, від ворати, Господи, мій, Господи, мій, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і во все час, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай сидиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб дай насущний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Зі смиренністю, любов'ю, увагою і повагою Господу помолимось. Господи, помилуй. Спаситель Ісусе Христе, народний Сину предвічного Отця, Ти сказав, що без Тебе і Твоєї допомоги не можемо нічого робити і вдіяти, і правдиві Твої слова, Господи, тому Богу любимо Тебе, виявили свою доброту і ласкавість. Допоможи, Господи, пас
пасічникам і їхньому ремеслу діло своє творити і починати, і завершувати на славу Пресвятої Тройці, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, навіки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Творчий і будівничий людського роду, дарователю духовної ласки, подателю вічного спасіння. Всяке твоє створіння є добрим і немає нічого, що саме по собі було поганим. Оскільки ми приймаємо його з подякою твоєї руки, бо все освячує твоє слово і наша молитва. Славимо тебе, подяку тобі складаємо, бо велика є твоя слава, сила і доброта. Поблагослови, Господи, кожного із тих пасічників, їхніх бджільників, їхні сім'ї, щоб вони озброєні силою твого небесного доступництва були бджолинам сім'ям захистом від суворої зими і лютих вітрів та благим збереженням бджолиного інвентаря для всіх потреб християнського вживання. Кожного із тих пасічників, які тут присутні на цьому зібранні, будуть ними користуватися, зростати у вірі, а від тебе отримувати допомогу і опіку. Бо я священнослужителі прошу, і всі ми просимо на все добре, ім'я Христа Господа нашого. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Боже, предвічний всемогутній, ти є владикою неба і землі, і управителем всякого створіння ти обіцяв вибраному народові землю обіцяного, де ріками тече мед і молоко. І у пустині Іоанна Хрестителя твого притечу харчувалися медом, від яких бджів навчив. Так само і сьогодні, владико, заопікуйся і нашим харчуванням. Поблагослови пасіки кожного із тих пасічників, які присутні тут на цьому зібранні, зі всіма своїми бджолиними сім'ями і пасічними господарствами їхніми. Зійшли свою ласку на них і зроби так, щоб їхні вулики завжди були наповнені стільниками з медом. Захисти їх від всякого лукавства, заздрощів, ворожбіства і злих духів, бо ти маєш владу милої спасати. Христе Боже наш, і тобі ми славу висилаємо, з Отцем Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй. Боже, Творець цього благословляє і примножує насіння і робить їх придатними для нашого вжитку, прийми милостиво нашу молитву і за клопотанням притечі Хрестителя Івана і преподобних Зосима і Саватія. Благослови по своєму милосердю, благослови і освяти працю рук своїх кожної з цих пасічників, щоб вони рясніше приносили свої плоди для прикраси і благолепія твоїх храмів, святих твоїх вівтарів, а також і для людського християнського вжитку. У Христі Ісусі Господи нашому, якому належить честь і слава на віки віків. Амінь. Слава тобі, Христе Боже наш, надія наша, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, Святої Тройці, Святителя Івана Хрестителя, преподобний Зосима і Саватії, всіх святих землі української, помилуй, спасе нас, бо він благає і широко любить. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хай Господь дарує вам здоров'я,
і дає благословення вам і вашим сім'ям. І не вигороджує вас щедрою винагородою за працю рук ваших. І, звичайно, мати бодрість духу для того, щоб щорічно, наслідуючий рік, зібратись знову тут. Слава Ісусу Христу! Дякую.